Сміливо мрій, сміливо дій, сміливо осягай. Під такими гаслами у Галицькому районі відбулося традиційне свято весни – щорічний табір усіх пластунів місцевого осередку, який організовується на честь опікуна пласту святого Юрія Переможця. Далі в сюжеті. Відкриття свята весни цьогоріч пластуни зорганізували у селі Курипів Галицького району не випадково. Саме тут свою культурно-освітню роботу, місіонерську, організаторську діяльність руху за тверезий спосіб життя проводив у 19 столітті отець Рудольф Мох. Крім того, таборування приурочили до інших дат. Цього року воно присвячено річниці створення Організації українських націоналістів. Ми в області відзначаємо 90-ліття з часу створення організації. Крім цього, фактично, в 1944 році почали формуватися збройні структури УПА «Захід». Це свято приурочено також і до цього. Свято весни для пластунів – це дуже важлива частина року, тому що це перший наметовий табір у році, який відкриває літнє таборування. На святі весни завжди визначаються найкращі корені. Це дає змогу нашому юнацтву позмагатися, зрозуміти, як вони готові до літа, як вони готові до таборів, зрозуміти свій особистий розвиток. Програма таборування передбачала кілька випробувань для молодих пластунів. Тут фактично оселя, пластова домівка Галицької станиці. Є певні історичні корені і в першу чергу те, що пов'язано із діяльністю ОУН-УПА. Зараз наші групи вирушають на свого роду теренову гру, кількакілометрова мандрівка і гра у лісі відтинку УПА «Чорний ліс». З кожним роком, відзначають пластуни, охочих долучитися до їхніх лав стає все більше. Цьому сприяє якраз створення у 2014 році обласного дитячого юнацького пластового центру. І зараз ми вже в другий рік маємо програму розвитку пласту на Прикарпатті, яка теж сприяє розвитку пласту. Вже ми починаємо плоди, ми маємо більше як 200 людей на заході.